Шановні, це... Упс! А що трапилось? Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Мінус завод. В місті Ижевськ на Воткінському заводі щось так вибухнуло, що ніч перетворилася на день. Охрініть. Цікавий цей завод тим, що на ньому виготовляють ракети «Іскандер-М», а також міжконтинентальні балістичні ракети «Тополь-М». Це ті самі ракети, якими Кремль погрожує знищити Вашингтон. Відстань від Києва до Ижевська по прямій – 1600 кілометрів. Упс! А що трапилось? Медведєв таки стримав обіцянку. Російські балістичні ракети таки вибухнули. Але є нюанс. Ребята, що це таке? Що це? Що це таке? Що це таке? Мама! Ох уж ці мокшані. Від Київ за 3 дні до... Що це таке, мама? Що це? Що це? Мама! Що це таке? Що це таке було? Я обосрався. Що цей вражаючий інцидент може нам сказати? Що незабаром ми побачимо, як мокшані будуть відводити свої стратегічні бомбардувальники до Владивостоку. Але як то кажуть, you can run, but you can't hide. Школа англійської мови, зв'яжіться з нами. Привітання з днем народження від ЗСУ. Вибухово відзначив свій день народження так званий міністр надзвичайних ситуацій так званого ЛНР Олексій Потелещенко. Колаборант з друзями-колаборантами та терористами зібралися в кафе, щоб випити горілочки за здоров'я міністра. За ваше здоров'я і за моє очко. Упс! А що трапилось? Можливо, треба було пити не за здоров'я міністра, а за здоров'я російського ППО. І взагалі, хто буде керувати розбором завалів, коли міністр МНС під цими завалами? У кого там наступний день народження в ЛНР? О, у голови ЛНР Пасічника 15 березня. І можете не надсилати запрошення. СБУ вже знає, де все це буде святкуватись. Шановні, в цьому випуску немає рекламної інтеграції. Але якщо ви хочете підтримати нашу редакцію, ви можете стати спонсором нашого каналу. Спонсори отримують досить таки багато приємних плюшок. Всього існує 3 категорії спонсорства. За першу, ви отримуєте прикольні картинки біля вашого нікнейму в коментарях і можливість користуватись спеціальними емодзі. За другу, ви будете дивитись наше відео без реклами та цензури. Я знаю, багато хто цього хотів. І на третьому рівні ви отримуєте ранній доступ до наших відео без реклами та цензури. І загалом для всіх спонсорів ми плануємо влаштовувати спеціальні такі домашні трансляції, куди я буду запрошувати своїх друзів, деякі з них відомі люди, деякі геть невідомі. Ми будемо розважатись, розмовляти з вами, робити зідзвони, відповідати на ваші питання, дивитись супермаму, можливо. Мені набридло дивитись її на самоті. Будемо створювати такий, знаєте, сімейний, затишний, ламповий вайб, де будемо тільки ми разом з вами. Доєднуйтесь до спонсорства, таким чином ви отримаєте багато чого цікавого і допомагаєте нашому каналу. Дякуємо. 40-градусний генерал. В Калінінграді, або як його правильно називати, Кенігсберг, генерал-лейтенант тилового забезпечення напився як тварина і показав всьому світу, як виглядає справжній російський ахвіцер. Як п'яна, неадекватна потвора. Скільки вона? Рот ранити, блядь!
гусар, блядь. Генерал погрожував звільнити та побити співробітників поліції. І навіть пішов в атаку з дуже незручного положення. Він з таких генералів, яким і не треба пояснювати, що вони саме тилового забезпечення. Якусь консерву, може, і взяв зі складу. Вони реально його як якогось тіленя возять туди-сюди. Я думаю, ще пару годин в цих наручниках, і він би зміг за шмат сирої риби ефектно бити хвостом по підлозі. Що найсмішніше, цей генерал Тюлень, коли протверезіє, дійсно звільнить всіх цих поліцейських. І йому навіть дадуть орден за те, що до останнього боронив тил армії. Остання китайська транзакція. Головний для російських імпортерів Банк Китаю зупинив розрахунки з РФ та Білоруссю. Йдеться про Чжоу Commercial Bank. Транзакції заборонені як в системі SWIFT, так і в банківських системах Боліт та Білорусі. Російські імпортери та клієнти банку жаліються, бідкаються майже, що логістичний колапс практично неминучий. Опс! А що трапилось? Братушки не такі вже й братушки, коли треба рахувати бабки. Здається, Китай не хоче сваритись з США. Дуже сподіваюся, що логістичний колапс таки настане, і всі закупівлі дронів, електроніки та навіть військової форми для окупантів підуть по піхві. Впала сербська зірка. Мілош Бикович, сербський актор, який активно знімається в Росії та підтримує терористичний режим Путіна, отримав роль у відомому американському серіалі від HBO «Білий лотос». Сам факт цього вже обурив не тільки українців, але й весь Голлівуд. Тому довго сербський партизан на зйомках не затримався. Йому хлопнули хлопавкою по тестикулам. І він пішов слідом за російським кораблем. Зніматися далі по типу холопу або спецназ проти ящурів на НТВ. Всі, хто підтримують Росію і намагаються будувати свою кар'єру і репутацію не в цій клоаці, у мене для вас погані новини. Максимум, що вам вдасться збудувати, це репутацію йолопа. Постали з пекла. Колишній кандидат в президенти РФ, людина з роздвоєнням особистості та власник максимально всратих вусиків, залетів на зону на 4 роки за критику армії. І тепер його адвокат каже, що Гіркін може піти служити в цю армію в якості зека. Тобто штурмового м'яса. Ось так Гіркіна і ліквідують десь під Авдіївкою, щоб менше на фюрера. А можливо, це він сам планує здатись в полон, щоб його перевели у більш комфортабельну камеру в Гаазі, замість його місця під шконкою десь в Лефортово. Для нас ситуація виграшна з обох боків. Шановні, а зараз невеличке оголошення. Ми тут всі трошки подумали і вирішили створити курс по YouTube. І якщо ви цікавитесь цією темою, якщо ви хочете запустити новий YouTube канал або розвинути вже існуючий, перейдіть за посиланням під відео та пройдіть невеличке опитування. Воно допоможе нам правильно сформувати наповнення курсу. Дякуємо. F-16 багато не буває.
Партнер та друг України Нідерланди вирішили передати додатково ще 6 літаків F-16. Тож загальна кількість винищувачів від однієї цієї країни сягає 24 одиниці. А генерал Наєв сказав, що F-16 прибудуть до України вже разом з ракетами дальністю 300-500 кілометрів. Це означає, що окупантам, особливо літаючим окупантам в Криму, буде ще веселіше і гарячіше, а Керченський міст перетвориться на Керченський полуміст або в Керченський Кораловий риф. Насправді ще дуже важливо, що F-16 зможуть ганяти не тільки літаки, які кидають ці керовані бомби, а й зможуть збивати крилаті ракети. Ми бачимо, наші розвідники вже знають, коли їх винищувачі з ракетами тільки злітають з аеродромів. Тому, я думаю, ще раніше за телеграм-канали військові, які будуть сидіти, чергувати в літаках, теж будуть отримувати цю інформацію. І вони будуть майже одночасно підійматись в небо з російськими винищувачами. І коли ті будуть випускати ракети в певну сторону, ну, логічно, що наші F-16 підлітять ближче і зможуть збити ці ракети. Це таке літаюче ППО, і нарешті міста, які не прикриті сучасними системами ППО, зможуть жити безпечніше. Особисто я дуже чекаю на це. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння здогори та підписуйтесь на наш канал, бо кожна підписка робить з Дімою ось так. Дім, здається, хтось підписався. О, фак! Світле майбутнє Росії. Дітей в Росії з молодших класів почали вчити випікати бомби з тіста та мріяти про штурми Сіньківки. Із тіста бомби ділаю я, російська армія щодня. І для міжнародної спільноти ця країна досі офіційно не стоїть на рівні з ІДІЛ. Це вже Гітлер-Югенд чи вже щось гірше? Цікаво, що вони виступають на полі чудес, а на фоні у них стоїть новенька Ніва. Я дивився «Поле чудес» в дитинстві, і вони там, ну, люди, які приїжджали на «Поле чудес» в 90-ті, мріяли виграти Ніву. 24-й рік. Ніва з 70-х років випускається. Ну, або 80-х, але дуже давно. Як можна мріяти про Ніву? Ти приїжджаєш в найбільший телеканал найбільшої країни в світі на найголовніше вечірнє шоу ігрове, ну, одне із головних. І якщо все правильно відповіси, вгадаєш все, пройдеш всі ці вусаті приколи, ти виграєш Ніву за 10 тисяч баксів. Не забудь одразу заїхати на антикор, блін, на ній. Бо вона згниє поки до Самари. Блін. А Нівка, блін, не впізнати. Це що, Форт Бронко? А взагалі це така пасхалка на те, що отримують їх батьки після того, як дітки підуть воювати. Тільки замість чорної скриньки ведучий має виносити чорні пакети. Бо там автомобіль! Армія наша, це щитів всегда. Армія наша защитить завжди, армія наша духом тверда. Головне не забувати ці рефрени, коли якийсь п'яний який повернувся з СВО, буде тебе десь за ліфтовою шахтою гвалтувати. Вибачте за чорну таку інформацію, але це суто реальність. І про неї трошки далі. І жили вони довго і щасливо, поки смерть не об'єднала їх. В російських РАГСах почали працювати некроманти. Вся справа в тому, що в Держдумі внесли законопроект, який дозволяє жінкам одружуватись заднім числом з загиблими в Україні орками. Тепер на весіллях на Росії будуть кидати не букет, а вінок. Упс!
А хочете прикол? Подібний законопроект внесли в 1941 році в Третьому Рейху. Історія не те, що циклічна, вона, бляха, ідентична. Я все більше тепер вірю в конспірологічну теорію, що Гітлер живий. Просто зараз він носить костюм Путіна, а з урахуванням того, що Путін добре знає німецьку і зробив кар'єру в Німеччині, це не така вже і конспірологія. Нешвидка допомога. 21 століття. Світ отримав нову професію – фельдшер-жокей. В Тулі екіпаж швидкої допомоги добирається до хворих на конях. Мені дуже подобається ця фотографія, насправді, бо вона не виглядає, наче це щось незвичне, щось екстраординарне. Розумієте? Ну, всяке буває. Я не знаю, зламалась машина, терміново треба їхати. Снігоходу нема, ну, запрягли вже конячку та поїхали. Але ці жіночки, вони такі, ще один день просто. Сіна з собою взяли, ну, раптом коню треба буде поїсти. Це не реконструкція подій 19 століття. Це сьогодення 186 кілометрів від Москви. Одна кінська сила. Це не десь в Сибіру чи в тундрі, хоча й там це вже нонсенс. Це в Тулі. За законом жанру ці медики повинні поставити людині крапельницю з пряників. І ще питання. А куди коню встановлювати мигалку? Бобрячий Армагеддон. Вашингтону приготуватись. Боброїдка всія Русі видала нову погрозу після України за два дні. Вона тепер знищує Америку за одну годину. Як казав Коломойський. Дай, угроду. Люди пишаються тим, що можуть когось знищити. Це все, що ми повинні знати про Росію. При тому, що вони не можуть нікого знищити. Чому це так? Тому що ми рідко даємо себе в отчет. Ми єдинственна країна в світі за всю історію Сполучених Штатів і до сих пор, яка може повністю уничтожити Сполучені Штати. А в них от цікаво зібрати просто статистику, кому нема що робити, займіться. Чи існує країна, яку вони не знищили в цій програмі? Вони просто хочуть самі жити. Наприклад, за час. Ну, не важно за скільки. Це не важливо. Ми не знаємо, пару секунд буквально. Ну вони ці американці. Ми трошки там. Ну, теоретично можуть. І більше таких стран нет. І вони смиритися з цим не можуть, і не зможуть, і не смиряться. Росія, вони, знаєте, як людина з дуже глибоким психозом. Та якщо захочу, я тебе за секунду просто уб'ю! Ну, я знаю, може спробувати, типу, та-да-да-да-да, добре-добре, за годину, давай-давай, заспокойся, ось самовар тобі, пряників поїж, що це? Як це працює, на кого це розраховано? Ми вже два роки не можемо взяти Авдіївку, але не переживайте, ми можемо. Можемо за годину взяти Вашингтон. Їжте, росіяни, бобриного калу в нас ще дуже багато. Перша цукрова війна. В місті Рибинськ Ярославській області пенсіонери атакували магазини, в яких цукор продавався зі знижкою. Летіло у повітря все. Бабки, цукор, щелепи бабок. Все тому, що в руки давали лише один кілограм. То, що люди взагалі з ума посходили, блін. Це все за якийсь сраний сахар. Уявіть ступінь зазомбованості. Я більш ніж впевнений, якщо встати з камерою, з мікрофоном, прямо під цим магазином, прямо на виході, зупинити якусь бабульку, яка тільки що влаштувала бійку за цукор, і запитати її, чи ви задоволені керівництвом країни, чи ви задоволені президентом, чи підтримуєте ви президента на ось виборах, які вже там майже за місяць стануться. Які
у вас, я не знаю, які у вас питання, вона буде задоволена абсолютно всім. Їх примусили думати, що таке існування – це правильно, це класно. Найголовніше, що ракети в них потужні і Вашингтон за годину, а все інше, ну і що, побились трошки за цукор. Да, цукор, да, дешевше, на 10 рублів. В принципі, все логічно. Росія ж – це всього лише нафтогазова держава, а ніяк і не цукрово-ванільна. Недоторкані герої СВО. Мешканка Єкатеринбургу передає вітання хлопчикам, які в програмі «Поле чудес» співали пісню «Армія наша защитить завжди, армія наша духом тверда». Передає їм вітання і пише заяву в поліцію з приводу того, що її зґвалтували декілька військових, які повернулись з фронту. В поліції на це їй порадили забрати заяву, щоб, цитата, «не ламати життя хлопцям». І вона забрала. Насправді, не позаздриш цим поліціянтам, які з однієї сторони, ну, мають пряму заяву від жінки, яку зґвалтували, а з іншої сторони, вони не хочуть проблем з керівництвом через те, що вони відкриють кримінальну справу на військових. Бо вони військові і вони захищають Росію в СВО. Чи що? Я запутався. Що вони там роблять? Справжня бананова республіка. Путіноміка досягла свого апогею. Тепер Росія обмінює нафту на банани. А чому? А тому, що дуже вигідне співробітництво з Індією. Індія готова купувати російську нафту лише за національну валюту – рупії. Москва попросила перейти на іншу валюту, ну, тому що фактично з рупіями за межами Індії не можна нічого зробити. Ти не можеш, типу, купити мікросхеми в Китаї за рупії, або, я не знаю, китайські автівки за рупії, або будь-що не можна купити за рупії, бо вони нікому не потрібні. Ось вам потрібні рупії? Напишіть в коментарях. Отже, Росія напродавала дуже багато нафти в Індію, отримала за це просто мільярди рупій. І тепер Індія каже, купіть у нас щось на ці рупії. А в Індії не так багато і є, що купувати. Тому вони добре пошукали і знайшли там банани. Індійські банани тепер замінять банани з Еквадору. Тому що Еквадор постачав Україні озброєння. І країна-терорист не захотіла такі бандерівські фрукти вдома. Пісня, яка дістала всіх. В Петербурзі орк повернувся з війни та вирішив відпочити в нічному клубі, де попросив діджея поставити пісню «Я русський». Діджей сказав «А я ні» і відмовив. Я не можу поставити цю пісню. А чому? По формату клубу. Я вам об'ясню, що по формату клубу я не можу поставити. Діли компанії, все обіхали. Адекватно. І пісні садрили, різні крутяться в там барі. І клуб, насправді, знаєте, він не виглядає, бо бувають такі клуби, де є чіткий формат музики, де там, ну, умовно, техно, або, я не знаю, хіп-хоп, або ще щось, латіна. Є і такі клуби. І там, де постійно грає латиноамериканська музика, і тут ти приходиш, просиш там, я руський, я не знаю, в нашому випадку, якусь там, доброго вечора, ми з України, звісно, тобі відмовлять. Але цей клуб, там, де чувак на стулі сидить біля шеста, і дівчина пісію цілує підлогу, там можна будь-що вімкнути, можна звук модема послухати, якщо є 100 рублів зайвих. Формат клубу. Теж, блядь, придумали щось собі. Формат клубу. Ну, тут от подійшов діджею, ну, говорю, братан, можна поставити? Братан. Навіть не поставили, не дивлячись на те, що в нього брат працює в клубі. Це капець взагалі. Братан, можна поставити? Я русский сама. Это не по нашим правилам клуба. Я говорю, ну а что значит правила клуба, блин?
Ну, от такой ми не вставимо, блядь. Правило клубу, знаєте яке? Нікому не казати про клуб. А друге правило, взагалі нікому не казати про клуб. Ти порушив одразу два правила. Ну, от такой ми не вставимо, блядь. Охранники прийшли, блядь. Молоді парні, звісно, такі на взводі були, знаєш, там, оскорбляли мальоха, там, ти клоун, ну, молодіж, блядь. Якщо казали ти клоун, або молодіж, або, може, українці якісь працюють в охороні там. Я воєнний, от ти клоун, блядь. Ти клоун, ну, молодіж, блядь. Понятно, що провоцировали на драку. В марті 23-го року, ну, добровольцем ушов, уже там 10 місяців. От со следующей неділі опять ухожу. Ти попросив заказати, чи самому вперед ногами не винесли. Не об'ясняють, що не нужно. Мы не поставим эту песню, потому что в связи с этой ситуацией могут начаться конфликтные ситуации. В связи с этой ситуацией могут начаться конфликтные ситуации. Потому что это ночной клуб, потому что здесь употребляют люди алкоголь. У нас не ставят ни русские, там, ну, то есть какие-то там лезгинки и так далее. Тоже не просто, не просто, потому что... Как говорят, есть правила, которые написаны кровью. Нет, что лезгинку точно нет. Клубу уже 10, больше 10 лет. И все это водится, говорю, ну не спроста. Представники клубу пояснюють, що на Росії слухати пісню «Я русський» негарно та небезпечно. Можливо, тому, що переважна більшість людей навколо – «Я не русський». Вони взагалі хто завгодно, але не русські. Чеченці, наприклад. Уявіть собі, сидять чеченці, дагестанці, буряти, тувінці. Всі ці хлопці, які прийшли в клуб, щоб зачепити русських дівчат. І тут якась компашка русських хлопців, п'яні. Я русський! Я йду до кінця! Ну це як запрошення, вибачте. Вони в менших ситуаціях можуть дивитися. Тому в клубі все правильно пояснили, як на мене. Вони знають свою публіку. І так воно і сталося. Фактично, всі ці представники російських народів залишились тусуватись в клубі, а руський Ванька поїхав назад під Авдіївку. Фільм жахів для росіян. В Омську знайшли нелегальне сміттєзвалище, на якому гниють тисячі яєць, які нещодавно продавались по 200 рублів. Тобто їх ніхто не зміг купити і їх тупо викинули. Вот Чекаловська свалка, короче, така нелегальна. І от вони всі яйця, які були по 200 рублів. От вони всі яйця. Охереть. Тут все засыпано яйцами. Вон, блядь. Охереть, блядь. Вот, которые яйца были по 200 рублей. А він скаже, почему була, яка була ціна на яйця? А він охерел чи ні? Я не розумію, який в нього стан в даний момент? По 200 рублей, блядь, стоили. Это все пошло на свалку. Вот это все яйца. А це що валяється? От це все яйця. Як це взагалі? Не знизили на них ціни, не роздали пенсіонерам, не відправили в дитячі будинки. Просто викинули, щоб той мешканець Омську, який їх знайшов, збожеволів і до кінця життя казав лише: «Охереть, блядь, яйця по 200 рублів, блядь, валяються». Країна жлобів і ворогів один до одного. Звичайний день на болотах. В Нижньому Тагілі два школяра побили дівчинку настільки сильно, що вона потрапила у лікарню з закритою черепно-мозковою травмою. Коли у мера міста запитали, як він до цього ставиться, він відповів, що це рядова подія. Буцімто в школі всі постійно б'ються, а нагнітають навколо всієї цієї ситуації, з його слів, українці. Навіть мені ще навіть зараз карту показати і запитати, де Нижній Тагіл. Я, ну, з 10 спроб не знайду. Він Нижній, ще є десь Верхній Тагіл. І це плутає. К сожалению, сьогодні у нас є сеть інтернет, так? К сожалению? Є інтернет, це дуже к сожалению. Я, блядь, кожен день просинаюсь, думаю, може мені це наснилось, може інтернет вигадали, може це просто мій хворий мозок вигадав це. Ні, сука, він є. К сожалению.
Як їм було зручно, коли не було інтернету? Вони, мабуть, коли бухають десь в сауні, вони такі, і хтось такий старший вже, знаєш, колишній якийсь, типу, чиновник. Та ми, блядь, просто вийшли, хліпне, і все. На бутилку, блядь, посадили прямо на площаді. Навіть якщо у тебе була оцей хендікам 90-х, і що далі? От ти це зняв, і можеш сам собі режисер відправити вам слабо рубрику, блядь. Все. Є соціальні сіті. Это помойка, которую свет не видел уже на белом свете. Вот. Большому сожалению, то есть, я даже вынужден был у себя на страничке закрыть комментарии, кроме личных сообщений. Вот там по всем событиям, которые у нас проходили в Новый год, там перед Новым годом случились. Рядовое событие, то есть мы в школе дрались каждый день. Вот каждый день кому-то что-то свингало, приходили домой там. Так, блин, в России это реально звичайно подія. Просто два хлопчика побили дівчинку, відправили її в лікарню. Просто ще одна пацієнтка, все. Отец еще подзатыльников надает за то, что ты с фингалом пришел. Вот. Это вообще это банальная радиация. Как ее раскрутили? Вопрос эмоционального вопроса. Да? Вот тут совсем он не имел места никакого быть. И вообще просто был детский конфликт, и не более того. Вот сказать. Вот раскрутили так. Кто раскрутил? Кто раскрутил? Кто раскрутил, я вас питаю? Це ми розкрутили, блядь. Що вони про нас думають? Ми просто, в нас, повірте, такі клешні ми запустили в світову паутіну цю. Хто розкрутив? Я прожив 290 коментарів з українських аккаунтів. А знаєш, чому він сказав 290? Щоб не сказати 300. Це 290-295. От просто, от зараз будь-яка позитивна новость. Более 1000 колл-центров работают сегодня в недружественном там праве. Более 1000 колл-центров? Ясно. Який зручний інструмент подарував Путін своїм чиновникам? Будь-яку подію можна списати на український слід. Навіть коли це драка в школі. Ну і наостанок. Спеціальна веселкова операція. В Росії оголосили ще одну війну, і на цей раз – веселці. Після того, як на Росії затримали дівчинку за те, що в неї були сережки з веселкою, ці кольори почали прибирати всюди. Охотник з фазаном поза законом тепер. В магазині косметики «Летуаль» – дуже відомий вам магазин, до речі – почали вручну маркером замальовувати на єдинорогах веселки. Як то кажуть, від содомського гріха подалі. Як тепер на Росії жити? Ця ж клята веселка всюди. Поліцейським тепер дозволять стабільною зброї шмаляти в калюжу з мастилом або в небо після дощу. А тепер ще бляха весна буде. Постійно ці веселки. І на додачу до цього гей-екстремістом можна стати просто на уроці фізики під тему вивчення спектру світла. А також всі школярі, у яких є фломастери, будуть депортовані північно-корейські. Корейський гулаг. На Росії настало життя в чорно-білих кольорах. Упс, а що трапилось? Яхта відкрила в цьому світі. Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння здогори та додавати коментарі. Па-па! Хм?